Остановка транзитного договора, остановка транзита газа через нашу страну, это к тому же потеря примерно 3 миллиардов долларов валютных поступлений. Это около 40 тысяч рабочих мест. Маніпуляція. Втрата 3 мільярдів доларів від транзиту не означає звільнення працівників. Наприклад, через газотранспортну систему планують отримувати газ зі Словаччини чи Угорщини і качати його у зворотньому напрямку в регіони України. Я думаю, в страшному сні прокидалися б українці, якби вони знали, що внесений законопроект, по якому один українець може володіти 210 тисячами гектарів землі. Маніпуляція. Насправді в законопроєкті є три рівні обмеження. Близько 210 тисяч гектарів або ж 0,5% сільськогосподарської землі України, але не більше 8% землі в області та не більше 35% землі ОТГ. Тобто ніхто не зможе викупити великі шматки землі. То, що творять, ну, чесно, я не знаю, на голову не налазять. Продавати, виставляти на продажу предприятия прибыльные для Украины за по непонятной цене. Маніпуляція. Майже третина від усіх державних підприємств – збиткові. Метою приватизації є не так наповнення бюджету, як підвищення продуктивності їх роботи, подолання корупції та притік інвестицій в економіку України. А кінцеву ціну визначить аукціон.